та гості свята. Щиро вітаємо вас у цьому залі на святі, присвяченому знаменній даті. 80-річчю Миколаївської обласної спілки споживчих товариств. Славимо працею споживчу кооперацію! Запрошується голова правління споживспілки Миколаївської області Білоус Іван Андрійович. Шановні гості, колеги, ветерани, сьогодні ми проводимо наше зібрання з нагоди визначної дати 80-річчя утворення Миколаївської облспоживспілки. Миколаївська обласна спілка споживчих товариств заснована в 1937 році після створення Миколаївської області. 4 жовтня 1937 року Укрспілка для організації Миколаївської облспоживспілки направила лист на погодження Орбюро обкому партії Миколаївської області з пропозицією про включення до складу Орбюро Бондарєва, Жданова, Тарадаш і проханням визначитися по кандидатурі голови Орбюро і направити на затвердження у Укрспілці. Першим головою Орбюро був призначений Демян Степанович Жданов, який загинув у Другій світовій війні. В цьому році нами провела велика робота з архівними матеріалами. Знайдено особові справи голів правління облспоживспілки, які очолювали її з 44 по 1966 роки. Та ще багато цікавих історичних фактів по її діяльності. Після визволення області від німецько-фашистських загарбників облспоживспілка відновила свою роботу у квітні 1944 року. Перші з'їзди споживчої кооперації області проводили в березні 48 і в квітні 1954 років. Їх матеріали, що зберігалися в обласному державному архіві, свідчать про важливе місце кооператорів того часу, подолання наслідків війни, забезпечення сільських жителів товарами першої необхідності. У звітній доповідь делегатам першого з'їзду голова президії облспоживспілки Григорій Тихонович Сівченко провів розмір нанесеного війною кооперативної системи області збитків 85,7 мільйонів рублів. У роки війни практично все було зруйновано, але з перших днів визволення від окупації кооператорів взялися за відновлення свого господарства. Наприклад, в Первомайському відкрилися гудзико-швейну фабрику, 4 перукарні, годинну мастерню. В 1946 році відновив свою роботу Снігирівський харчокомбінат. Кількість пайовків у порівнянні з 1944 роком зросла майже двічі і становила на початок 1948 року 153 тисячі чоловік. Тобто кооперуванням було охоплено понад 60% дорослого населення області. Діяли 19 райспроспілок і спілки заводконтор, обласна обміжайбаза, яйцебаза, тарна база, культбаза, облкомторг, облкомторг, транспортна спеціальна контора, 785 магазинів і лаків, 140 підприємств городського харчування, 194 виробничих побутових підприємства, у тому числі 35 лікарень, цехи по переробці шкіри, виробництва безалкогольних напоїв, гончарного посуду, вилову переробці риби та інші. Також розвивалась нова для кооперації лігозатвельна залежність. У 1946 році для забезпечення системи власними кадрами була відкрита кооперативна школа. Згідно було створено новий орган управління – Рада облспоживспілки. Характерно, що збори Ради проводилися не інакше, як з офіційного дозволу обкому партії, до якої було обрано 39 членів і 13 кандидатів. На другому з'їзді доповідав голова правління Дмитро Дмитрович Рульков. Щоб обговорити справи 185 делегатам, знадобилося 2 дні. У звіті наводилася статистика зростання родів пайовиків, до 247 тисяч чоловік. Райсмежувок було вже 24, а в складі 201 сільське споживче товариство. Кількість торговельних підприємств зросло до 1438, підприємств громадського харчування 182. Про місцевий фінансовий стан системи в ті часи свідчить оприлюднений на з'їзді факт, що облспоживспілка позичила у Укрспілки 3,5 мільйони рублів. Для здійснення великих будівельних проєктів в 1954 році було створено будівельно-монтажне управління дільницями в Однесенську та Новому Бузі. Незабаром ремонтовано пересувну механізовану колону облспоживспілки.
Вона займалася як реконструкцією старих, так і зведенням нових об'єктів. Зокрема, Миколаївської музейно-торгової бази, Первомайської міжвої бази, у Новомагі, Баштанці, Казанці, Новому Бузі, що дозволило спорудити і відкрити 217 магазинів і лавків, 150 капітально відремонтувати. Капітальні будівлі і споруди Миколаївської національної бази, контори матеріально-технічного постачання облкомпостач, виробничо-транспортного об'єднання Миколаїв-Копавтомек, жовтневого харчокомбінату, Очаковського хлібзаводу та багатьох інших побудованих 50-60-х років минулого століття служать і кооператорам нинішніх поколінь. Найчастіше стрімкий розвиток матеріально-технічної бази кооперативної організації залежить від позиції керівника. Так, у 60-х роках великим ентузіазмом цієї справи був голова правління Радівської райспроспілки Зіновій Кирилович Марчук. При ньому було побудовано діючий донині хлібзавод, комбінат побудови обслуговування, цех розвитку місцевої столової води, ресторан, значну частину торговельної мережі, яка складала